Над Миколаївщиною знищили 3 російські безпілотники. Війська Російської Федерації завдало ударів по Очаківській громаді. Обороняв Миколаїв і захищає Херсонщину. Військовослужбовець 123-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України Володимир Лисюк в лавах армії від початку Великої війни. Під урожай 2024 року на Миколаївщині засіяно озимими культурами 512 тисяч гектарів ріллі. Подробиці далі у випуску. В ніч проти 7 грудня сили протиповітряної оборони у небі над Миколаївщиною знищили 3 безпілотники типу «Шахет-131-136». Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. За інформацією повітряних сил, 7 грудня війська Російської Федерації атакували Україну 18 безпілотниками типу «Шахет». Сили протиповітряної оборони знищили 15 дронів, повідомили повітряні сили у Телеграм. Також 7 грудня о 14 на 1 та 6 грудня о 9 годині російські військові вдарили з артилерії по акваторії міста Очаків. Загиблих та поранених немає, повідомили в Миколаївській ОВА у Телеграм. 52-річний Володимир Лисюк вже понад півтора роки служить в лавах Збройних сил України. Говорить, в перший день повномасштабного російського вторгнення часу на роздуми не було. Миколаїв був під ударом і вже в нас не було виходу. Ми розуміли, що треба щось робити. Я знав, що мене можуть не взяти знову ж таки в якусь одну із лінійних частин ЗСУ. Через це пішов в нашу бригаду ТРО, яка на той момент формувалася. Військовослужбовець – один із тих, хто брав участь в обороні Миколаєва. Приїхав Марченко, почалася організація, нормальна організація оборони Миколаєва. І вже тоді, ну, перший наш бойовий виїзд серйозний був, коли колона московитів прорвалася на Кульбакинський аеродром. Тоді вони туди вскочили, як у мишоловку. Ішли, напевно, по старим якимось картам. Ми їх заперли там, оточили, закрили. І по ним почала працювати вся вогнева міць, яка на той момент була тут, в Миколаєві, яку можна було задіяти. І РСЗО, і артилерія, і ударні дрони, і авіація, вертольоти. 123-я окрема бригада територіальної оборони Збройних сил України ставала на захист Очаківського напрямку, заходила на деокуповані території Миколаївщини, говорить Володимир Лисюк. Тепер військовослужбовець працює на Херсонщині. Зараз, ось уже, ну, тривалий час, ми тримаємо правий берег Дніпра, тому що на тому березі там чималі сили зібралися, і не можна було допустити, щоб хоч якісь моменти вони хоч якось вони пробували пролізти на цей берег. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Обвалення кількох десятків метрів берега у мікрорайоні Намив – наслідок різних факторів. Штучності берегової смуги, адже весь мікрорайон намивали піском з акваторії міста, підтопленням після підриву Каховської ГЕС та штормовою погодою наприкінці листопада. Про це кореспондентам Суспільного розповів перший заступник Миколаївського міського голови. За словами Віталія Лукова, берег на Намиві постійно намагаються зміцнювати зеленими насадженнями. Після нещодавнього підтоплення вимиті водою дерева пересадили вище. Хотів би запевнити містян, що дана ситуація є практично передбачувана, і ми маємо готові до таких речей. У нас є відповідні запаси будівельних таких матеріалів, піску, щебеню, для того, щоб, якщо б, не дай Бог, цей процес був швидкий, ми його зупинити зможемо. Крім того, ще в 2016 році, в кінці 2016-2017 році була розроблена проєктна документація на берегоукріплення 750 метрів намиву. Вона, звичайно, зараз застаріла. І не було, в 2017 році не було міста коштів. Тоді потрібно було близько 17 мільйонів гривень. Зараз все рівно це все треба перерахувати. І міський голова дав доручення на наступний рік спробувати залучити кошти партнерів. Звичайно, у нас найбільша надія – це на Данію, оскільки в них є і досвід. Це країна практично острівна. І я думаю, що вони мають досить багато прикладів власних і досвіду, які могли б скористатися і ми.
Працівники Укртрансбезпеки перевіряють черговий пасажирський транспортний засіб. Пересвідчивши, що необхідні документи у водія є, оглядають аптечку та вогнегасник. Водій Олександр каже, з розумінням ставиться до перевірок, хоча й в автівці, на якій працює, знайшли порушення. Уже щось начальство, зараз приїде, я їм буду казати, що те-то. Я думаю, що нас може перший раз просто предупредять, машини то не наші, ми тут найняті водителі. Ми виявили у нас наступні порушення, ми побачили, що необхідно замінити прострочені медикаменти в аптечці. І засоби пожежогасіння бачили, що наклейка хоча і була, що він обслуговуваний, але індикатори нам показують про те, що він пустий. Відповідно, в аварійній ситуації водій може просто ним не скористатись. В рамках перевірки оглядають і гуму на колесах транспорту. Перевірку залишкової висоти протектора пневматичної шими перевіряємо сертифікованим прибором. Тобто, згідно пункту 31.4.5 постанови Кабінету міністрів 13.06, у транспортному засобі типу автобус, тобто залишкова висота має бути не менше 2 мм. На даному транспортному засобі, бо як могли спостерігати, у нас було зафіксовано порушення, вона була менше, ніж 2 мм, там 1,92 мм, якщо бути точним. Аналогічне порушення знаходять ще в одному пасажирському транспорті. Процедура та ж сама. Про нього перевізника попереджають, складаючи спеціальний акт. Якщо ми кажемо про документи, там у нас більша відповідальність, там близько 17 тисяч. Якщо ми кажемо про такі випадки, якщо не перевізник не виконує умови, не виправляє дані недоліки, тоді можливо відповідальність 680 гривень. Далі їдуть на іншу локацію. Тут перевіряють ще одну автівку. Порушень не знаходять. Все добре. Єдине, що колеса на передні, вони знайшли вже, знесились вже. Ну, в принципі, ще норма допустима. Я думаю, що в ближайшее время, буквально в течение недели, поменяем колеса, сделаем все. В результаті рейду працівники Укртрансбезпеки перевірили 30 транспортних засобів і зафіксували 5 порушень, говорить старший інспектор Олег Васьків. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв. Озимку маємо в чудовому стані, посіяна по технології ноутіл. Пшениця, яка посіяна по технології по класичній, то всходи трошки гірші, тому що засуха була, майже 3 місяці не було продуктивної вологи. Тому там на тій технології волога трошки гірше зберігається. Агроном насіннєвого господарства у Миколаївському районі Яків Пінчук розповідає, що восени засіяли озимими пшеницею та ячменем близько 1000 гектарів. На 90% площ застосовували технологію ноутіл без обробітку ґрунту із закладенням зерна у невелику борозну. Основний плюс цієї технології в тому, що зберігається волога, і при перепаді температур зверху те, що прикрите в нас соломою, те, що в нас прикрите пожнивними рештками, воно робить ще свою вологу в залежності від перепаду температур, тобто, грубо говоря, свій конденсат. Керівниця господарства Надія Іванова говорить, що за цією технологією економиться паливо та моторесурс техніки, оскільки роботи у полі мінімальні. Але основним плюсом, порівняно з традиційними способами обробки ґрунту і сівби в умовах півдня України, називає саме збереження вологи. Якщо буде дуже вологий рік, то за умови там того самого захисту від бур'янів, шкідників, хвороб, того ж самого живлення, то я думаю, що якщо вологий рік, то істотної різниці урожайності не буде. Але я знаю і спілкуюсь з колегами, що коли посушливі роки, то вони гарантовано отримають по зернових там порядку 40-50 центнерів в нашій зоні, не дивлячись ні, які погодні негаразди, і гарантовано. Надія Іванова розповідає, що засіяні цієї осені в господарстві 1000 гектарів менша площа під озимими, ніж зазвичай. Намагаються диверсифікувати виробництво мішевими, альтернативними культурами. Це просо, коріандр, гірчиця, льон, які планують сіяти пізньою зимою. Збільшуємо їх площі для того, щоб утримати економіку і утримати підприємство на плаву. Але від зернових, я знаю, аграріїв, які від озимини відмовились взагалі. Ми не відмовляємося, все одно її зберегли, бо країна має бути з хлібом. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.
Оглядаючи залу Первомайського селищного будинку культури, директор Микола Левківський згадує концерти, які організовував до повномасштабної війни. Каже, майже завжди був аншлаг. Пропрацював тут 35 років і був шокований, коли побачив будівлю після російських обстрілів. Стріляли хаотично, якось не розуміючи. В цьому приміщенні ні солдата, ні патрона, ніякого зброєна не знаходилось. Але прилетіло 10 прильотів. Дуже-дуже боліло, коли я побачив збитий снарядом каштан наш. Це велике дерево, яке прикривало літом своїми листями. Показує й пошкоджений другий поверх, де була музична школа. До війни в школу відвідувало більше 100 дітей. Це класи хореографії, клас фортепіано, гітари, вокального співу. І, на жаль, в даний момент школа не працює. Після деокупації громади, каже, почали з працівниками та місцевою владою приводити будівлю до ладу. Зокрема, відновили електропостачання. Другий поверх закриті вже вікна, поміняли внутрішні двері. Працює творчі колективи, жіночий вокальний ансамбль, дитячий вокальний ансамбль, група діточок, які займаються декоративно-прикладним мистецтвом. Це було свято Святого Миколая, ми запрошували діток, робили фотозону. Намагаємося якомога більше залучити дітей, тому що для них це дуже важливо. В планах повністю відновити будинок культури, говорить начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай. Плануємо заручитися підтримкою міжнародних донорів, взяти участь у одній із грантових програм. Технічний звіт ми зробили, висновок експертів є, тепер шукаємо можливість, як заручити фінансову підтримку, щоб відновити і спортивну залу, і сесійну залу. Там у нас в планах створити такий великий соціокультурний простір, де б можна було надавати і культурні послуги, і адміністративні послуги, соціальні послуги. На повне відновлення будівлі може знадобитися до 30 мільйонів гривень, говорить Коровай. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.